Вітайте! Вітайте сердечно на каналі відео Людмила Циганкова. І так, розмовляємо о життю. Що треба зробити звиклому чоловіку, щоб жилось на тій землі? Комфортно, вигодно, помислено, добротно, багато, здорово і з задоволенням. Йому треба передвшиським відіти об універсальних правах всесвята, ідеальних і невідеальних, які жонзом тим життям. Що це за право? Зараз порозмовляємо. Так як, наприклад, при їзді самоходом. Якщо не будеш відіти різні знаки на дорозі, не будеш відіти, як їхати, то, напевно, будеш попевне бленди і випадки. Так і в житті. Якщо не будеш відіти тих прав, то будуть непорозуміння, проблеми, які теж даються тобі для твоєго розвою, для твоєго росту. І так, одним із найважніших прав, як на мій погляд, яке можна поставити чоло всіх інших, то право милості, право Божої милості. Нам треба зрозуміти, нам треба запрограмувати свою підсвідомість, щоб ми бачили, що існує сила, існує всесвіт, Бог, Абсолют, який коха нас, і ми не самотні на тим світі. Він помага нам, всесвіт помага нам. Друге право – право карми, право причину і скутку. Що посієш, то і будеш мати. Якщо, наприклад, ти в тим житті робиш щось такого неморального, або когось кшивдиш, то все єдно. Рано или поздно життя, той раз або в наступному житті, поставить тебе в таких варунках, що ти повинен ту лекцію одробляти, як відноситься до другого чоловіка, і уж будеш афярою. І право карми мовить, що посієш, то будеш мати. Так як на грудку, садиш морхевку і не чекуєш, що будуть зімнячки, напевно, буде морхевка, або садиш буряки, напевно, не буде капуста, а будуть буряки. Так і в житті. Так, як мислиш, якщо мислиш добрими, позитивними мислями, то і все буде укладатися добре, позитивно. Право причини і скутку. Право обфітості. Забачте на тій землі, ілі всього, птахи, барза дуже лістя, джев, води, крапельки води в воді, пінензи барза дуже, добру ружних барза дуже. Тільки нам треба отвожитися. Отвожитися на життя, яке ми маємо. Научитися тішитися життям. Научитися зауважити ружні можливості і отвожитися на ті можливості. А не бути замкнентими, скуйоженими такими, тільки тримати енергію при собі. І коли ви відвожитесь, то та енергія прийде через вас, і ви зрозумієте і будете робити дуже-дуже цікавих речей. І дінько тому будете мати ту обфітость. Отвожтеся. Право гури і долу, що на гуже, то на долі. Право, що вовнечне, то і зовнечне. Ружне право. І ми повинні научиться розуміти їх, дощегати в тим життю, аналізувати, достосовувати до себе, щоб нам жилось комфортно, вигодно, багато і здорово. І життю всього доброго. До відзення!